Доброї години, з вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вівторок, 17 грудня. У Дніпрі в цей день буде переважно хмарно, туманно, але без опадів. Термометри фіксуватимуть від 1 до 6 градусів тепла, а південний вітер дмухатиме з потужністю 7 метрів на секунду. Вологість повітря буде понаднормово високою, а тиск атмосфери – комфортним. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Цілу добу 17 грудня тумани полонитимуть усю Дніпропетровщину, тому водіям раджу бути обачними на дорогах. В Маргариті та Нікополі ще і хмарно, але короткочасні прояснення можливі по обіді. Повітря у цих містах прогріється від нічних 4-5 із плюсом до денних 7 градусів вище нуля. Вітер із півдня тут сягатиме 6 метрів на секунду, а тиск атмосфери буде підвищеним. Комфортний тиск та 7-метрові пориви очікуються на заході області. Затемна в Кривому морозі та жовтих водах прогнозують 2 градуси тепла. Засвітла стовпчики зростуть до плюс 6-7 за Цельсієм. Крім того, у другій половині дня небо над обома містами проясниться, із-за хмар визирне сонечко. Тим часом на півночі Дніпропетровщини прояснення можливі лише до світанку та після сутінок. Вітри тут розженуться до 5-7 метрів на секунду, а температури передбачаються такі: 0,5 вище нуля у Кам'янському, 1,6 у Новомосковську і 1,8 обіцяють у Павлограді. Останні два міста потерпатимуть від підвищеного атмосферного тиску. Вологість повітря по всій області у вівторок висока. На цьому мій прогноз добігає кінця. Бажаю вам бадьорого дня, незважаючи на погодну меланхолію. Щасти вам, друзі, та до зустрічі на 9 каналі.